Не прошу, нічого не потрібно. Я християнин. Я бажаю миру і добра кожному з вас. І я хочу сказати вам радісну звістку, щоб люди могли спастися. Тому що багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у вічну загибель. Блуд, переляк, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Все це є гріх. В Слові Божому написано, що ми є всі грішні. І ми всі заслуговуємо на покарання. Жодна людина не може себе спасти. Ми не можемо себе врятувати ніякими хорошими справами і добрими ділами. Но Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішника. Тому Бог послав Сина свого Ісуса Христа, щоб кожен, хто увірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Божий Син, помер на Христі за наші з вами гріхи. Ісус Христос всі наші гріхи взяв на себе і повністю за нас заплатив, проливши святу невинну кров. І Він помер. І в третій день Він воскрес по Писанню. Воскресіння Христове, яке ми святкуємо на Пасху, дає надію всім християнам на життя вічне. Дорога душа, чи ти маєш таку надію? Чи душа твоя буде з Богом на небесах, чи спекти з дияволом? Багато людей не знають цього, тому що не читають Божого Слова, не довіряють Христу, не довіряють Його жертви, покладаються на свої добрі діла. Єдині умови для спасіння – це щире покаяння і віра в Ісуса Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах. Приготуйтеся до зустрічі з Ісусом Христом. Кожне коліно преклониться перед Ним. Так написано Слово Боже, чи ти віриш в Нього, чи ні. Ну якщо ти віриш в Сина Божого, Бог обіцяє вічне життя. Хто не вірує в Сина Божого, не має життя, а гнів Божий на ньому пробуває. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для